Байден сказав «ні», але чи всі правильно його почули? Про західні винищувачі для ЗСУ, довкола яких за день уже з'явилося кілька несподіваних заяв від несподіваних учасників переговорного процесу. Про Францію, яка першою заявила про передачу танків, хоча й легких, і зсунула процес із мертвої точки. А тепер каже про навчання пілотів і планову підготовку до посилення української авіації. А ще про кримський прогноз Буданова, про сувору, але чесну критику від Бориса Джонсона і про побажання для мирного тилу від українських артилерістів. Дивіться хроніку подій 342-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Що почув Байден? Лише одне слово американського президента і так багато запитань. Джо Байден підійшов на мить до преси, і серед десятка уточнень було і вкрай важливе від журналістки «Голосу Америки». Чи США нададуть Україні винищувачі F-16? Байден відповів «ні». І менше як за добу після лаконічної заяви президент США повідомив, що хоче провести розмову із Зеленським щодо того озброєння, яке потрібне Україні. Чи не хочуть у Білому домі спонукати інших країн-союзниць до більшої ініціативи і ухвалення рішень щодо винищувачів? Саме про них мали розмову українські та французькі міністри оборони. Напередодні президент Франції Еммануель Макрон не виключив, що Париж надасть Україні бойові літаки. Це ж саме підтвердили і в оборонному відомстві. Наша військова доктрина зрозуміла, у нас немає табу. І тому міністр Резніков та частина українського генштабу приїхали, щоб деталізувати потреби українського війська, частиною якого є авіація. Питання підготовки українських пілотів було частиною нашої зустрічі і є частиною глобального підходу. Ми обговорювали можливу модель винищувача як основну платформу. Ми не обговорювали виробників. Це наша необхідність – змінити можливості для захисту повітряного простору. А крім поступової підготовки до отримання винищувачів і негайне посилення вже добре випробуваною зброєю, Франція погодила передачу ще 12 артилерійських установок «Цезар». Тож далі, швидше за все, йтиметься про важкі панцерники французького виробництва «Леклерк». Очікування Києва від Парижу озвучив і міністр закордонних справ України. А ще розповів, скільки танків від західних партнерів ЗСУ отримують у першій партії. У першій хвилі внесків Збройні сили України отримують від 120 до 140 одиниць сучасних танків західних моделей. Це «Леопард-2», «Челенджер-2», М1 «Абрамс». І дуже розраховуємо на «Леклерк». Світ розуміє, що без допомоги Україні російську навалу доведеться стримувати десь на території Західної Європи. Але існував сценарій уникнути Великої війни взагалі. У цьому впевнений екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. У колонці для видання The Washington Post говорив про НАТО, мотивацію Кремля та мляву позицію Альянсу у минулому. Путін вдерся не тому, що думав, що Україна має намір вступати до НАТО. Він завжди знав, що це малоймовірно. Він напав на Україну, тому що вважав, за багатьма доказами, що ми не дуже серйозно ставимося до захисту України. Він атакував, тому що хотів відбудувати стару радянську імперію і безглуздо вірив, що переможе. Якби ми були достатньо сміливими та послідовними, щоб привести Україну до НАТО, якби ми справді мали на увазі те, що говорили, тоді цій катастрофі вдалося б запобігти. Українцям треба дати все необхідне, щоб якомога швидше закінчити цю війну і почати процес прийняття України до НАТО. І почати його зараз. Вступ до НАТО у майбутньому, а війна триває просто зараз. У тому ж Washington Post з'явилося інтерв'ю керівника розвідки Кирила Буданова. Чільник ГУРу наголосив, що головне завдання для ворога зараз – це окупувати більшу територію Донеччини та Луганщини. А одне з ключових завдань для ЗСУ – ще до літа почати деокупацію Криму. І на це ніяк не вплине путінський ядерний блеф. Це неправда. І Крим нам повернуть. Я вам більше скажу. Все почалося в Криму у 2014 році, і на цьому все закінчиться. Це тактика лякання. Росія – країна, від якої можна очікувати багато чого, але не відвертого ідіотизму. Вибачте, але цього не станеться. Нанесення ядерного удару призведе не просто до військової поразки Росії, а до розпаду Росії. І вони це дуже добре знають.
Ворог зазнає найбільших втрат за весь час великого вторгнення. Минулої доби ліквідовано ще 850 окупантів, знищено ще 9 бойових броньованих машин, артилерійську систему та реактивну систему залпового вогню, одиницю спецтехніки та 7 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 4 безпілотники. Як працюють на фронті польські краби, це добре знають артилеристи із 26-ї бригади, які щодня використовують самохідні установки із Польщі. І доки на передовій працює розпечене залізо, бійці мають кілька слів для тих, хто підтримує їх у тилу. Тим людям, які знаходяться зараз в безпеці, хочу сказати, щоб ви не забували про нас, що ми є тут. Тримайтесь, ми вас захищаємо. Все буде добре. Все буде Україна. Олексій Пасак, 5 канал.